Наша фракція голосувала за надання згоди на притягнення Вадима Новинського до відповідальності. Якщо він стверджує, що він ні в чому не винен, для чого йому недоторканність? Хай піде до суду і доведе свою невинуватість. Більше того, коли обговорювалося питання в парламенті, я з парламентської трибуни в очі Юрію Луценку сказав, що я не вірю жодному його слову як генерального прокурора. І я не вірю не тому, що я знаю Луценка, а його справи не дають можливості йому вірити. Зокрема, я хочу нагадати глядачам справу Бориса Колєснікова, коли Луценко точно так же, плюючи з трибуни, за пломбом і захватом з істерії, розказував, що Борис Колєсніков винен, у когось там викрав, у когось віджимав якісь акції в Донецьку, ще що-небудь. Півроку Колєснікова тримали в тюрмі, потім його звільнили, Луценко перед ним вибачався. За моєю інформацією, кілька разів, у тому числі і в Донецьку. Давайте згадаємо, ось, як, можливо, хтось скаже, що справа Колєснікова давня, 10 років пройшло, і Луценко з того часу виправився і став діяти відповідно до закону. Давайте задаємо іншу справу, недавню справу Володимира Медяника, народного депутата України в попередньому скликанні від партії регіонів. Його затримали за звинуваченням в сепаратизмі. 3 місяці він відсидів в тюрмі. Потім Луценко його випустив з тюрми, закрив справу за відсутністю складу злочину. Тобто Луценко сажати людей по тюрмах без достатніх звинувачень не дивно. Він це робить, тому що він займається політичним піаром. Але хто верне людям життя, здоров'я, їхнім рідним, близьким? І як взагалі можна людину без доказів зажати в тюрму? Якщо є докази, посади в тюрму. Якщо немає доказів, хто б це не був, ти не маєш права сажати його в тюрму. Тому ми вважаємо, що справа Новинського має бути розслідувана, і нехай суд доведе чи не доведе винуватість Новинського. Я хотів би навести інший приклад. Луценко намагається показати, який він борець з корупцією. Поряд з Новинським там у фракції опозиційного, а насправді промосковського блоку, сидить Юрій Бойко. Вся країна знає так звані вишки нафтогазові Бойка, коли Бойко на закупівлі вишок прогнав через офшори, завищили вартість вишок на $500 мільйона і вкрали ці $500 мільйона, відмили через офшори, через латвійські банки. Вся країна це знає. За нашою інформацією, попередній генпрокурор Шокін навіть підготував подання до Верховної Ради про зняття недоторканності і арешт Бойка. Але через мову з президентом Порошенком, з нинішньою владою, оскільки регіонали підголосовують регулярно владі потрібні рішення Бойка, досі не притягнули до відповідальності. Луценко сказав, що далі буде щодо кримінальних проваджень і щодо зняття недоторканності. Він не конкретизував, але говорив, що далі буде, ймовірно, про Бойка йдеться. Що буде далі, одному Богу відомо. Я констатую ті факти, які відомі сьогодні всім нам. На 3-й році після Революції Гідності один із стовпів режиму Януковича, злодій Бойко, який украв $500 мільйона, досі не відповідає. Інший стовп режиму Януковича – Сергій Льовочкін, про якого дали свідчення, що Льовочкін причетний до розгону Майдану. Сам Янукович про це каже, міністр внутрішніх справ Аваков про це каже, інші люди про це Аваков кажуть. Аваков заявив на це на камеру, це не означає, що він сходив до Генпрокуратури і дав покази в перебігу. Я кажу про те, процесі. Що коли є кілька свідчень про те, що глава адміністрації Януковича причетний до розгону Майдану, Генеральна прокуратура б мала розслідувати цю справу. На жаль, вона його не розслідує, і Льовочкін досі не притягнутий до відповідальності. Це абсолютно ненормальна ситуація. Це те саме, що якби після 1945 року знищили фашизм, знищили, а глава канцелярії Гітлера Борман сидів би в новому німецькому рейхстазі і приймав би якісь рішення. Я стверджую, що це відбувається з однієї причини. Тому що влада нинішня, а конкретно президент Порошенко, домовилися з регіоналами, ті голосують так, як треба. Інтер показує так, як треба політику Порошенка. І тому і Бойко, і Льовочкін, і інші чільні регіонали уникають відповідальності. Можливо, щоб не бігти поперед батька в пекло, спочатку роблять справу, збирають докази, фактаж, щоб не анонсувати даремно, потім не вибачатися, як ви кажете, не відпускати. Тому ми про це публічно і не знаємо. Справа має рухатися, не лише гроші люблять тишу. Кримінальні провадження, можливо, також полюбляють тишу. Так, справа має рухатися, але я переконаний, що більшість українців хоче, щоб ці справи розслідування режиму Януковича рухали значно швидше, ніж вони рухаються. 3 роки пройшло з Революції Гідності, жоден регіонал не притягнутий до
відповідальності. Ніхто із тих, хто будував режим Януковича, хто розкрадав, хто вбивав людей на Майдані, ніхто не притягнутий до відповідальності. Якщо нам пропонують розслідувати ці справи по 40 років, як Мойсей водив євреїв по пустелі, то я вважаю, що є достатньо доказів і підстав для того, щоб негайно розслідувати ці справи і передати до суду. І тому я пояснюю, причини нерозслідування, непритягнення очільників режиму Януковича пов'язані з одним – із мовою, із нинішньою владою і президентом Порошенком. Вони відповідальні за те, що режим, стовпи режиму Януковича не притягнуті до відповідальності. Проти з Вадима Новинського депутата спромоглися зняти депутатську недоторканність цього пленарного тижня. Ще 6 народних депутатів будуть перевіряти, їх підозрюють у несплаті податків. А от кримінальні провадження проти нардепів відкриваються вибірково. Так вважає народний депутат Ігор Мосійчук. Каже Вадиму Новинського, Олександра Онищенка, ОГПУ. Мало б бути запитання ще до кількох парламентарів. Слухаємо. Де подання на Бойка? От у мене питання. Де подання на Юрія Бойка? Чому його тримають в парламенті як священну корову? Для чого? Бо він гіпотетично комусь розглядається як суперник в другому турі президентських виборів. І його не можна арештовувати. Чому Льовочкіна не притягують до кримінальної відповідальності? Вілкова чому не притягують? Швидше, простіше, ефективніше. Верховна Рада візьметься за спрощення процедури зняття недоторканності з народних депутатів. Про це заявив спікер Андрій Парубій. Каже, нинішній механізм є неефективним і надає можливість підозрюваним нардепам втекти з країни ще до офіційного позбавлення імунітету. Я звернувся до голів фракцій з пропозицією розглянути законопроект, який би спростив механізм для отримання дозволу на арешт чи на взяття під варту народного депутата України. Апарат Верховної Ради України підготував відповідний законопроект. І я прошу усіх голів фракцій розглянути ці законопроекти, щоб ми змогли спростити цю процедуру. Я переконаний, що насправді проблема не в недосконалості законодавства, а проблема у відсутності політичної волі. Голосів. В парламенті просто є договорняки. Банкова адміністрація президента, коли їй треба провести той чи інший закон. І ми чули, як вони це проводять. Я Ніщенко про це розказав. За гроші, до речі, одна із заяв Ніщенка, яка, я вважаю, має бути дуже ретельно розслідувана, це призначення генерального прокурора за гроші. Ми давайте згадаємо, як під Луценка, для того, щоб призначити його генеральним прокурором, закон спеціально поміняли. Луценко не мав права бути призначений генеральним прокурором. Порошенко з 20-го разу протиснув, прийняли закон, не поправки, які дали можливість йому, свого кума Луценка, призначити генеральним прокурором. Хіба це не узурпація влади? Хіба це не зловживання, коли під одну людину міняють закон? А до того ж, Ніщенко ще й розказує, що гроші заплатили за те, щоб зібрати голоси і призначити Луценка генеральним прокурором. Чи заплатили гроші за те, щоб звільнити голову Служби безпеки Наливайченка з посади, коли президенту Порошенку це треба було? Тобто непритягнення до відповідальності очільних регіоналів пов'язано тільки з одним. Оскільки коаліції насправді в парламенті за участю БПП і Народного фронту немає, то владі треба підголосування. Наприклад, на зміни до Конституції, на зміни до закону про генерального прокурора, на зміни до цілого ряду інших законів. Їм треба голоси інших фракцій. От вони таким чином і домовляються. Бойку чи Льовочкину кажуть, ми тебе трогати не будемо, але ваша фракція повинна там те-то голосувати. Чи, наприклад, цим олігархічним групам, які є в парламенті, чи позафракційним. Тобто це договорняки чистої води. Немає закону. Закон не діє. Закон, що? Знаєте, друзям усе, а ворогам закон. Що пропонують ваші фракції? Наша фракція пропонує одне. Перед законом повинні бути всі рівні. Коли ми півтора року кричали, і я і криком кричали, я звертався до правоохоронних органів і публічно з парламентської трибуни, що в парламенті повернулася політична корупція, що народні депутати Оніщенко, Кононенко займаються політичною корупцією за дорученням президента Порошенка. Наприклад, той же Оніщенко намагався підкупити наших депутатів.
депутатів, пропонував гроші за ті чи інші. Чому заяву тоді не написали? Я робив заяви. Ви зробили заяву, я це пам'ятаю. Чому не написали заяву я тоді? Я говорю, ви неуважні. Я робив заяви і писав заяви. І відповідно до законодавства усні заяви є підстави для порушення справи. Я просив би не маніпулювати. Я не маніпулюю, сказала, сказали і написали. Я просив би не маніпулювати. А то корупції займаються Онищенки, Кононенки, Тимошенки, Порошенки. А ви звинувачуєте мене, що я не написав заяву. Це було звинувачення, це було запитання, пане Олеже. Я просив би не маніпулювати, дати мені можливість закінчити. Ми робили всі заяви, передбачені законодавством. Інша справа, що ці заяви не розслідувалися, тому що ця корупція відбувалася під прикриттям влади. Я просив би вас проаналізувати і наших глядачів згадати, хто за ці півтора року, крім мене і наших депутатів, говорив про корупцію Кононенка. Говорили. Я просто уточнення. Пане Олеже, ми підемо, я не зможу зробити уточнення. Будь ласка, дозвольте мені закінчити думку. Тоді дякую. Потім уточнення. Уточнюйте, що хочете. Я готовий відповідати на будь-які запитання, але дозвольте мені закінчити мою думку. Дякую. Крім нас, жодна фракція в парламенті за півтора роки ні про корупцію Онищенка, ні про корупцію Кононенка, ні про корупцію президента, ні про те, що була продана Юлії Тимошенко посада міністра екології олігарху Онищенку, ніхто ні один не говорив. Всі мовчали. Сьогодні подивіться, чому мовчать, коли такий скандал, коли такі заяви про корупцію в адміністрації президента, про підкуп депутатів, всі продовжують мовчати, крім нас. Чому мовчать? Я вам скажу, чому мовчать. Тому що там задіяні в тій корупції, тому що там брали гроші. Що таке корупція? Давайте. У корупції є витратна частина і дохідна частина. Онищенко розказав, що він 70 депутатів, як мінімум, 70 депутатів давав гроші. Давайте з'ясуємо, які гроші він давав цим 70 депутатам. Де він брав ці гроші? Він сказав, що 50 мільйонів доларів він витратив на те, щоб збити уряд Яценюка. І ще прізвище почути цих депутатів, які брали кошти. Онищенко сказав, що 50 мільйонів доларів він потратив на те, щоб збити уряд Яценюка, який заважав йому займатися корупцією в нафтогазовій сфері. У мене питання, а де він взяв ці 50 мільйонів? Вони ж не з неба впали. Онищенко сказав про те, що понад 70 депутатів отримали за голосування, різні голосування, за закони, за кадрові призначення, отримали від 20 до 100 тисяч доларів. Я переконаний, що Генеральна прокуратура мала б запитати і Національне антикорупційне бюро прізвища цих депутатів, кому Онищенко давав гроші. Тобто, коли Онищенко розказує, що десятки мільйонів доларів він тратить на корупцію, то у кожного нашого глядача виникає питання, а де він брав ці гроші? Він же не власні гроші витрачав. Він же не власні гроші витрачав на те, щоб підкуповувати депутатів, купувати посади міністрів і так далі. Я вам скажу, де він брав гроші. Він брав ці гроші з кожного українця, з НАДР, там, де керував державним підприємством «Укргазвидобування», так звана спільна діяльність, занижували вартість газу, перепродували. І мільярди доларів тратили, отримували в корупційний спосіб і тратили потім частину цих коштів на те, щоб підкуповувати депутатів, міністрів і робити потрібні голосування. Дозвольте, я закінчу. Це суспільно важлива інформація. Якщо Генеральна прокуратура, якщо НАБУ не проводить розслідування, давайте ми ці розслідування проведемо у прямому ефірі. Тому, у нас є повноваження, ви четверта влада. А мої повноваження як народного депутата – привертати увагу правоохоронних органів до корупції влади. І я зараз у вашому ефірі проводжу це розслідування. Логічне розслідування. Якщо він тратив ці десятки мільйонів на корупцію, де він брав з нафтогазової сфери, у мене питання, а хто йому дав доступ до цієї нафтогазової сфери? Бо це державне підприємство, яким він управляв. Відповідь на це питання теж зрозуміло. Цей доступ йому дав президент Порошенко, з яким він домовився, і цей доступ дав йому посада міністра екології. Тому що в системі Міністерства екології, Державна служба надр і геології, де він отримав ліцензії на видобуток надр. Саме тому Онищенко купив посаду міністра екології і призначив на цю посаду Ігоря Шевченка, свого помічника. Щоб мати доступ до ресурсів. Абсолютно правильно. Щоб не просто до ресурсів. Щоб мати доступ і можливість займатися корупцією. Корупцією. Ситника можемо почути стосовно Онищенка. Маленьке анонсоване уточнення. Я спромоглася тут зробити
паузу. Ви казали, щоб заяви писали в Генпрокуратуру чи НАБУ, щоб ми потім, як журналісти, могли з них запитати, чому НАБУ, вони ваші заяви не розглянули. НАБУ тоді не було. НАБУ тільки створювалося. Ми робили заяви. Я публічно звертався. Це про який період йдеться? Коли це було? Півтора роки. Півтора роки ми з парламентської трибуни робили офіційні звернення. Я офіційно звертався до Генеральної прокуратури, до Національного антикорупційного бюро. Публічно, офіційно звертався з вимогою розслідувати корупцію Аніщенка, корупційні призначення міністром екології Шевченка, якого на цю посаду призначили за квотою Юлії Тимошенко. Ось я хочу продемонструвати, бо Юлія Володимирівна постійно каже, що вона не причетна до Аніщенка, до корупції Аніщенка і до Шевченка. Я це показую ще раз глядачам. Ось лист Тимошенко про призначення міністром екології Ігоря Шевченка. Ігор Шевченко є помічником і юристом газового олігарха і казнокрада Аніщенка. Національне антикорупційне бюро довело, що в результаті корупційних схем Аніщенко з державних надр украв 3 мільярди гривень. У мене тоді питання, для чого Юлія Тимошенко на посаду міністра екології за своєю квотою подала помічника Аніщенка Ігоря Шевченка? Ігор Шевченко після того, коли став міністром екології, подав до уряду ось лист за підписом Ігоря Шевченка, подав до уряду пропозицію, кандидатуру на призначення головою Державної служби геології та надр України Петра Сергійовича Матвєєва. Якщо ви зайдете на сайт Центральної виборчої комісії, ви побачите рішення Центральної виборчої комісії від 11 серпня 2012 року, де згаданий Петро Матвєєв, якого запропонували на Державну службу надр і геології, є помічником народного депутата Аніщенка. Тобто Матвєєва, якого Шевченко призначав на надра, є помічником Аніщенка. Коли Аніщенко намагався протягнути свого помічника на Державну службу надр і геології для того, щоб дерибанити природні ресурси, я про це дізнався, я пішов до Яценюка, я пішов до Порошенка і заблокував це призначення. Я публічно з парламентської трибуни повідомив про корупцію Шевченка, про його спроби призначити на надра ще одного помічника Аніщенка Матвєєва і звернувся публічно до Юлії Тимошенко, щоб вона пояснила, чому вона призначає помічників Аніщенка на службу надр і геології. Ні, не пояснила. Більше того, обманює українців, стверджуючи, що ніякого відношення до призначення Шевченка міністром екології немає. Тому я хочу продемонструвати ще один документ, який спростовує брехню Юлії Тимошенко. Лист прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до Верховної Ради про призначення нового складу уряду. І ви побачите кандидатури, які пропонує Яценюк, наприклад, Двощевського Валерія Миколаївича на посаду віце-прем'єр-міністра України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Кириленка Вяслава Анатольовича на посаду віце-прем'єра. Там є Шевченко Ігор, від Батьківщини. Шевченка Ігоря Анатольовича на посаду міністра екології від фракції Батьківщина. Всі ці документи вкупі, якщо взяти їх, оці всі документи, показують, що є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Можливо, з цими документами треба йти до ГПУ. Розумієте, ну одна справа в ефірі, це дійсно важливо, але менше з тим, якщо є оці документи, їх можна розглянути і буде або підтвердження, або спростування. Усі, все елементарно. Усі ці документи показують причинно-наслідковий корупційний зв'язок між газовим олігархом Аніщенком, між Юлією Тимошенко і Петро Порошенко. Я з цього приводу неодноразово публічно звертався до Генеральної прокуратури, до Національного антикорупційного бюро з вимогою, з проханням розслідувати корупційні підстави призначення міністром екології Шевченка, розслідувати факти оприлюднення Аніщенка. На жаль, незважаючи на мої неодноразові звернення, ні ГПУ, ні НАБУ, можливо, мені про це не відомо, але мені не повідомили про те, що за моїми зверненнями порушена кримінальна справа і що корупційні причини призначення Аніщенка, корупції Порошенка –
Тимошенко, Оніщенко розслідується. На закінчення цієї теми Оніщенка. У нас ще продовження є, тому що Ситник висловлювався з приводу цієї теми. Олег Ляшко ретельно підготувався з копіями документів, з логічним зв'язком. Тут виглядає все логічно. Не пояснила вам Юлія Тимошенко логіку цього призначення. Але я до неї звертаюся, я для балансу буду у нас в ефірі, може відреагувати на ці звинувачення, ці заяви пана Олега Ляшка, пояснити, яким чином так сталося, логіку призначень, почому і її точку зору, тому що маємо надавати слово всім фігурантам, якщо ви звинувачуєте і згадуєте, почути її. Я з вами абсолютно згоден, і я неодноразово з цього приводу, в тому числі в ефірі вашого шановного каналу, звертався до шановної Юлії Тимошенко із проханням вийти на дебати. Я хочу, щоб Юлія Тимошенко пояснила українцям, як вона займалась корупцією з Онищенком, як вона продала Онищенку посаду міністра екології, як вона домовлялася про інші корупційні схеми з Онищенком. Я готовий довести це на дебатах, на будь-яких дебатах. Дуже хотілося, аби була така очна ставка. Так. Заява для преси, як явка з повинною, публічні заяви нардепа Онищенка щодо особистої участі у підкупі депутатів можуть бути трактовані слідством як добровільне зізнання у вчиненні злочину. Про це в ексклюзиві нашому каналу заявив голова Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Його коментар далі. Я давав гроші депутатам. Людина заявляє про свої протиправні дії. Тобто фактично це називається явка з повинною, але явка шляхом звернення до засобів масової інформації. Заяви заявами, а слідчим потрібні документи. Спеціалізована антикорупційна прокуратура поки не коментуватиме, кого планує допитати після звинувачення у політичній корупції від Олександра Онищенка. Про це відповідаючи на запитання про ймовірний допит ще одного нардепа Олеся Довгого, повідомив головний антикорупційний прокурор України Назар Холодницький. Якби Онищенка справа розслідувалась в ТВ-режимі, не було би толку. Але саме ефект несподіванки, ефект інший, збір доказів, вони є запорукою якісного слідства і якісного судового вироку в майбутньому. Бо я не прихильник того, то визвали там, когось там визвали в НАБУ на допит. Навіщо про це говорити? Я не прихильник цього. Треба викликати, а тоді говорити, про що вони казали. Я насправді з оцих заяв і пана Ситника, і пана Холодницького бачу небажання розслідувати заяви Оніщенка. Чому? На мою думку, це очевидно, тому що ці заяви свідчать про корупцію у владі і про корупцію у парламенті. І замість того, щоб розслідувати ці заяви, для цього є всі можливості. Наші, якщо, наприклад, Оніщенка немає в Україні, йому кажуть, що приїжджай в Україну і дай покази. Ну хто ж приїде в Україну, чи він приїде, коли він знає, що його тут арештують? Якщо ви реально хочете отримати покази від Оніщенка, ви можете дати або звернутися до правоохоронних органів тих країн, де він перебуває, з проханням допитати його, або врешті самим відрядити слідчих у нейтральну країну, де зустріться з Оніщенком, і допитати його. І я вважаю, що ця справа має бути ретельно розслідувана, тому що я підтверджую, я готовий бути свідком у цій справі. Я можу підтвердити про ту корупцію, про ті факти корупції, які мені відомі і про які зараз заявляє Оніщенко. Більше того, я стверджую, що ті факти корупції, про які заявляє Оніщенко, я про них заявляв далеко до нього. Тільки тоді він займався цією корупцією разом з владою, і ніхто на це не звертав уваги. А коли я казав, що Оніщенко займається корупцією, всі робили вигляд, що не чують моїх заяв. А сьогодні бачите заяви Оніщенка сенсація. Я про це говорив, що Оніщенко займається корупцією. І Оніщенко сьогодні зробив явку з повинною. Оніщенко є організатором цього злочину. Тепер завдання слідства Національного антикорупційного бюро, у тому числі у співпраці з міжнародними правоохоронними органами, встановити замовників цих корупційних злочинів і виконавців цих корупційних злочинів. Якщо Оніщенко заявляє, що він давав гроші депутатам, будь ласка, назви прізвища 70 депутатів, яким ти давав гроші, за що ти їм давав гроші, при яких обставинах так, ти їм давав. Так, чого не називає? Чому не називає? Це треба спитати у нього, в тому числі, коли ви матимете можливість з ним в ефірі але поговорити. Ж методично, як якщо ми не про ефір говоримо, а про цю процедуру, яку ви описали, звернутися до інших правоохоронців з інших країн або відрядити, як це все процесуально має відбуватися, на яких підставах? Між Україною і більшістю країн укладені договори про міжнародну правову допомогу. Якщо, наприклад, людина, яку треба опитати, немає в Україні і відомо її місце перебування, чи в Британії, чи в Італії, чи в Німеччині, чи в будь-якій іншій країні, наш правоохоронний орган звертається через міжнародні дипломатичні канали до правоохоронних
правоохоронного органу тієї країни, де перебуває людина, котру треба опитати, в даному випадку Онищенко, і його повинні опитати. Це є зобов'язуючі міжнародні документи. Крім того, ми можемо наші правоохоронні органи за попередньою домовленістю із країною, де перебуває Онищенко, можуть відрядити своїх слідчих туди, для того, щоб було допитати. Бажання, правильно, все абсолютно правильно викладати. Тому я стверджую, що сьогодні є всі можливості для того, щоб проводити слідчі дії і розслідувати корупцію. Але в мене є підозра, що немає політичної волі, точніше є бажання замовчати ці факти, перевести їх у той розряд, мовляв, Онищенко біглець, він придумує. Можливо, він щось і придумує. Але факти корупції, деякі, про які він говорить, я підтверджую, що ці факти корупції є. Зокрема, продаж посади міністра екології Юлії Тимошенко. Це встановлений факт корупції. Викрадені 3 мільярди гривень, які встановлені Національним антикорупційним бюро, це встановлені факти корупції. А інакше на цю справу подивитися. Свято місто пусто не буває. Онищенко не в Україні. Потреба в голосах депутатів не зникла. Особливо напередодні бюджету на 2017 рік. Ну, на носі вже скоро розглядати. Спецконфіскація, там всі чубляться рік, виносять законопроект, заносять, голоси потрібні? Потрібні. Хто звертатиметься? Ну, зокрема, і до радикальної партії попросити досипати голосів. Хто ще є такий? Я просив би не принижувати 1,5 мільйона виборців, які голосували за радикальну партію, такими виразами досипати голосів. Народні депутати України. Голосують. А якщо їх купують, то як їх назвати? Народних депутатів України від радикальної партії ніхто не купує. Онищенко за дорученням влади пробував купити. Купили, на жаль, двох тушок. Мельничука і Вітка. З вашої фракції? З нашої фракції. Ці дві тушки сидять зараз один у БПП, другий донедавна сидів в одній групі. Усі інші не піддалися на провокації. Але спроби були. Абсолютно звернутися. Правильно. Причому ці спроби були з боку Онищенка і з боку Кононенка. І це теж факти корупції, які мають бути розслідувані. Хто ще може звертатися? Подивіться, як голосують.